За кілька секунд розпочинається матч між командами Львів Юнайтед, 16-й Микола Лещишин та 4-й Олег Кучер. Склад команди Княжий Ринок. 10-й Григорій Гринчпун, 8-й Євген, 18-й Євген Москвін, 9-й Юрій Цибик, 28-й Назар Цимбаляк, 17-й Тарас Николишин, 5-й Андрій Федюк, 6-й Віталій Багряк, 10-й Григорій Гринчпун, 7-й Олександр Дудаш, 4-й Назар Цюбка, 12-й Ярослав Морокішка, 1-й Ігор Стасюк та 11-й Назар Якишин. Матч судить Ігор Якимишин та Іван Вишиваний. Тут перший командний фол. Рахунок у нашому матчі стає 1-0 на користь команди «Княжий Ринок». Гол в пенальті провів Віталій Багряк. Давай.
Княжий ринок, перший командний гол, попередження отримав Тарас Миколишин, номер 17. Дякую!
Жиринок, другий командний пол. Я сюда!
Yeah.
Кара последний, Кара! Кара! Я буду машину. Я включу. Рахунок у нашого матчі стає 2-0. Не прыгай! Не прыгай! Не прыгай! Не прыгай! Не прыгай!
Вадя! На свою стать! Нижчий стать! Нижчий стать! Нижчий стать! Давай! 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 Все нормально, я думаю. Сука, лево, лево. Василий, лево нога, лево нога. Наш ринок, другий командний фол. Княжий ринок, третій фол. Давай! Давай!
за плече заебали. Юнайтед перший командний пол. Княжий ринок, четвертий командний пол. Юнайтед другий командний пол. Юнайтед третій командний пол. Майор, меняйся, майор!
Вова, гляд, там на спідальну ногу там. Майор! Майор! Позиції гравців! Я там був час помінятися. Юнайтед четвертий командний пол. Рахунок у нашого матчі стає 3-0 на користь команди «Княжий Ринок». На останній хвилині матчу забиває Євген Москвін. І на цьому завершується матч з рахунком 3-0. «Княжий Ринок» обіграє «Львів Юнайтед».